Вчора улюблений, сьогодні непотрібний. У Черкасах живе Хатіко, який більше 2 місяців чекає на господарів. Собака не відходить від місця, де востаннє був полишений людиною. Тамтешні жителі кажуть, пес виглядає хазяїв і вдень, і вночі. Про собачу вірність – Ірина Головка. Іди. Вчитель Олександр – один із тих, хто підготовує Хатіко. Саме біля їхньої альма-матер оселився нічийний собака. Його годує уся округа. Школярка Влада й сама приносить гостинці собаці, та до рук пес не йде. Годую, ну вона тікає, потім вона боїться ж. Коли приходять старшокласники, вони можуть просто камнями їм битися, а вона тоді так і боїться. Найда, так назвали собаку місцеві, хоч і ляклива, та дуже добра. За ці 2 місяці, будучи на території школи, ні разу не було того факту, щоб собака проявляла якусь агресію. І вона боїться дітей, а діти бояться собаку. Вона внушить їх розміру, але вона на агресію не йде, вона не гавкає, не кидається. Домашня собака. Цьому собаці майже 2 місяці. За нічліг служить узбіччя біля школи. Та Найда, переконують місцеві, була домашньою. На вулицю викинули хазяї. Припускають, бродячим став не лише пес. Від самої появи здоровецького собаку завжди супроводжує полосатий кіт. Я думаю, що її привезли кота і собачку викинули, тому що, ну як, на утро приходиш, вона постійно лежить на одному і тому ж місці, нікуди з цього району нікуди не уходить. Ну, побіжить на ту сторону, побіжить і все. А так вона нікуди не уходить. Пес людям прийшовся до душі. Мешканці довколишніх домів навіть хотіли зробити місцеву хатіку охоронцем усієї вулиці. Навіть привезли були собачу будку, і ми тут як запретили ж цей, ну, нові тут ательє відкривається, і так як діти і школа не розрішають. Ми перенесли будку, хтось її вкрав. Викидати на вулицю чарящих домашніх улюбленців почали усе частіше, нарікають зоозахисники. Господарі виправдовуються, мовляв, не можуть прогодувати тварин. Та за таку халатність перед законом горе-тваринники не відповідатимуть. А повернути тварину до домашнього життя не так-то й легко. Животному завжди потрібен період для адаптації. Йому складно повірити людям вновь. Тому таким собакам і котам нужны любящие руки, то есть люди, которые готовы заботиться, люди с терпением, которые понимают, что животное пережило достаточно сильный стресс, и ну, как-то нужно адаптировать и вернуть его веру в людей. Найда й досі чекає, поки її заберуть господарі. Тамтешні жителі сподіваються, собака знайде нову домівку до холодів. Ірина Головка, Ігор Неділько, Віка, новини.